Вперше у світі стрілку годинника перевела Великобританія у 1908 році для економії електроенергії протягом доби. Вслід за нею сезонний час запровадили ще майже 80 країн. Мета благородна, проте так вважають не всі українці. Здоров'я, мовляв, важливіше за економію електроенергії. Краще було б, щоб вже йти по зимовому, щоб не переводити, тому що це і важко для людей, особливо для старшого віку. Ми лягаємо в один час, стаємо, кожного разу у нас має бути один той самий час. А міняти щось для дитини, самі розумієте. Він і так хворіти починає, а тут ще осінь, садочки, стрес лишній. Нам того не треба. Цю думку підтримують і медики. Кожен перехід з літнього часу на зимовий чи навпаки – стрес для організму. Здоровому організму, який готовий до будь-яких стресів, це не зашкодить. А людині, яка, наприклад, має ті чи інші захворювання, особливо серцево-судинні, кишково-шлунковий тракт, ендокринна система, як правило, звичайно, треба трошки бути обережним з тим переходом і бажано було б підготуватися. Додати годину вранці означає забрати її ввечері і навпаки. Тому готуватись до переходу варто заздалегідь. Привчати організм лягати спати або ж прокидатись швидше чи пізніше, залежно від того, вперед чи назад переводять годинники. Щодня по 10-15 хвилин. Час для цього, кажуть медики, ще є. Стрілки годинників на одну годину назад Україна переведе в ніч з 26 на 27 жовтня о 4-й годині. І таким чином повернеться до зимового часу. Він для нашої території рідний. Відносно Грінвіча земна куля розділена на 24 пояси. Центр другого поясу проходить точно через Київ. За його межами опиняються частина заходу та сходу країни. Шматок Закарпаття у першому європейському часовому поясі, частина Луганщини і Донеччини у третьому – російському. Саме на користь східним областям і додали на літо годину, яку тепер слід повернути. Тому вже з цієї неділі вранці можна буде спати на годину довше. А от чи стане цей перехід останнім для українців, щоб більшість України залишилась у властивому їй другому часовому поясі, поки невідомо.